Усім великий привіт! Рада всіх вітати у новому відео. Кулінарний влог стартує. Сьогодні я готую салат середньоземноморський. Незапланований такий влог, тому що я вирішила приготувати салатик. І думаю, чому б мені не включити камеру і не поділитися з глядачами досвідом, рецептом смачнючого салату, який я готую ціле літо. Він ситний, корисний, поживний і досить такий смачний. Цей салат люблять і в Греції, і в Грузії. Що є спільного з Грузією і з Грецією? Багато чого, історичних різних фактів. Кухня досить схожа. Ну, давайте покажу, що війде в цей рецепт. Ну що, поїхали. Я не фудблогер, але я буду старатися сьогодні швиденько вам продемонструвати, як приготувати цей смачнючий салатик. Мене звати Надя, я зі Львова і... Так, хтось десь дзвонив мені. Так, що входить інгредієнти для салату? Такий товстенький, хороший баклажанчик, свіженький. Така, знаєте, хрюшечка, я називаю. Далі молодий чесник. Можна старий, коли вас не буде, але зараз саме сезон свіжини, то чому би не брати свіженький, так? Ну, якщо у вас вдома завалявся немає, то можете взяти старий чесник. Далі помідорки рожеві, коктейльні були написані. Як на мене, вони мали би бути коктейльні трішки меншими, вони такі естетичні, красиві, тільки погляньте. Я думаю, що в цей салат не війдуть всі помідорки. Думаю, що я поріжу десь 3-4, максимально 2 зубчика чесничка. Ось це буде баклажанчик. Далі сир фета, але зараз він у нас в Україні називається фалата. Чому так? Тому що претензії грецького бренду, так, торгової марки фета на використання Україною. І в Європі захищаються права авторські, брендингові. І зараз цей сир називається, нас перейменували. Раніше він був фета, а зараз він називається фалат. Далі. Кукурудзяний крохмаль. Ви скажете, для чого тобі в салат кукурудзяний крохмаль? Побачите. Це саме важливо, щоб салат мав цікавий такий смак і відчуття такої хрумкості баклажану. Я баклажанчик буду піджарювати кубиками в кукурудзяному крохмалі, в олійці, і тоді він буде таким хрумким. Петрушечка, можна кінзу, можна базилік, що ви маєте, що у вас є на городі, так, або що ви любите. Далі я добавлю вже під кінець цей бальзамічний соус, правильно я кажу так, бальзамічний крем, точніше збагачений екстрактом інжиру, і створює поєднання з особливим ароматом і м'яким смаком. І він вироблений теж в Греції, оригінальний, не розливався він там в Україні чи ще десь, повністю грецьке маркування, і вже наклеєчка йшла українська з перекладом, що це для мене дуже важливо, щоб не закупляли там сировину чи не робили під бренд. Якщо є можливість купити грецький сир фета, теж буде супер. Далі у мене оливкова олія, само собою, для заправки буде. Ще я хотіла додати, що цей соус, крем-соус інжирний, так, бальзамічний, він трішки солодкуватий. А сама фета, і оця чесничок, так, він збалансує оцей грецький бальзамічний соус, крем, він збальзамує оце такий смак, надасть такий бальзам більше витончений. Ви можете там менше, я додаю, наприклад, на таку порцію столову ложку цього бальзамічного крем-соусу. Ви можете більше, можете менше, ви можете просто інший соус, який у вас є вдома, там, який він міг би підійти, або який ваш улюблений. Я буду зараз нарізати баклажанчик. Так, баклажанчик. І буду кубиками, я посиплю сіллю, ці вже готові кубики, так? І на 10-15 хвилин, щоб така гіркота пропала, щоб відійшло, такий пустив сік трішки, щоб забрати гіркоту. Все помити.
чистеньке і приготовлене до приготування салатику. Так. Шматочки мають бути не малесенькими такі кубики, а можна трішки більшими. Ну теж залежить все індивідуально. Не дуже я рівномірно розрізала, я трішки хвилююся. Це перший мій фуд-влог, але нічого страшного. Завжди щось буває вперше, якби готувати на камеру. Чим більше стараєшся, то якби може піти щось не так. Тому я розслаблюся повністю. І так, ось так зроблю. Так, поріжу 3 частинки і зараз поріжу кубиками. Виявляється, що грецька кухня і грузинська, вони дуже схожі. Цього я так якби не дуже знала, а виявляється, що так. Такими кубиками нарізаємо. Нарізаємо кубиками, будемо це все обжарювати. Шкірку я не знімаю, це такий молоденький баклажанчик. І коли засипаєш сіллю, опустить сік і забере гіркоту. Культура схожа. Теж якби між цими країнами. Так. Ну, більше якби так, це грецький варіант. Так. Можливо, можна було і меншими кубиками нарізати. Ну, я, в принципі, нарізаю плюс-мінус так. Можна було б ось так ще зробити. Ось цей бучок, він такий, бачите. Зараз я його просто зроблю вущим, щоб кубики не були. Щоб кубики не були такими великими. Мені вже аж солодко печуть, тому що я знаю, наскільки цей салат смачний. Також багато історичних пам'яток в Грузії, грецьких. І якась частина, по-моєму, була навіть грецькою. Хто знає більше, напишіть в коментарях. Так. Думаю, що цей теж шматочок так треба зробити. Ніби це я не хочу. Хочеться, щоб шкірка залишилася. Ось такі подовгості будуть. Хоча можна, в принципі. Зараз я розріжу. Тому що нерівномірно порізала. Ось так нарізаємо кубочками. Посередині. Хоча в мене завжди виходить так, як я хочу. Но коли сьогодні потрібно, щоб все було ідеально, то воно так не вийде. Ну, в цілому, думаю, що непогано. Я думаю, що ви зробите це набагато краще, ніж я. А можливо, ви і готуєте такий салат вдома. На жаль, чую тривога. Сподіваюся, нічого такого критичного. Я не хочу переривати ефір і буду готувати салатик. Нарізала кубиками. Зараз я засиплю, візьму якусь миску і посиплю сіллю. Салату буде багато, судячи, можна менше баклажанчик, якщо у вас велика родина і ви хочете. Ну, його бажано одразу з'їдати, цей салат, тому що він помідорки пускають там сік, це все, і він не такий смачнючий, як вже на наступний день. Порізані кабачки кубиками пересипаю в широку миску, в тарілку, щоб було зручно їх посипати сіллю. Вона має бути отак ширша, а не глибша, щоб рівномірно сіль розподілилася. І ці баклажани, я, по-моєму, сказала кабачки, і баклажани пустили сік. Я посипаю сіллю. Також врахуйте, коли ви вже їх пожарите, так, і вже буде готовий салат, і ви будете додавати сіль і перець, то ви спробуйте, наскільки солені кабачки вийшли. Щоб і сам сир фета, він теж солений, щоб не було пересолено. Так, я думаю, що хватає. Такий свіженький був баклажан, деколи важко вибрати. Ну, ще трішки так, щоб сочок пошвидше пустився.
Але я кажу, можливо, що під кінець ви спробували чи не пересолений буде салат. Якби так. Все, відкладаю. І нехай вони собі топляться. Можна час від часу за тих 10-15 хвилин їх перемішати, подивитися, як пускає сік, можливо, трішки ще додати солі. Ну, а далі я буду нарізати, поки баклажанчики томляться в солі, буду нарізати помідорки, сир фета, тобто, щоб вже було готово. Так, крохмаль відкладаємо. Беремо помідорки. Вони теж мають бути великими шматочками. Можна буде дорізати, ви подивитеся в цілому, оскільки у вас вийшло по об'єму баклажанів. Помідорки я ось такої форми об'єму нарізаю на 4 шматочки. Заберу зараз оцю попу, виріжу. І ще так нарізаю. Думаю, що можна буде і ще трохи дорізати. Вже такий дуже смачний аромат йде від помідорок. Я здивована, тому що зараз нереально важко купити помідори, щоб вони пахли помідорами. А як правило, вони такі любові. Так. Я нарізала стільки шматочків. Якщо я подивлюся по об'єму баклажанів, можливо, я ще доріжу ось ці дві помідорки. Так, відправляю сюди. Ось ці попки я відрізаю. Так. Так, тут немає, а тут є. Літній такий, він легкий, він корисний, цей салат. І швидкий в приготуванні. Ви це все швидше зробите, ви ж не будете робити на камеру, якби. А так, в домашніх умовах ви дуже швиденько це все приготуєте. І цей салат люблять всі чоловіки, діти і люблять чоловіки. Чому? Бо баклажан він ситний. Піджарений. А коли його піджарити в крохмалі, то буде така хрустка, трішки скоринка. Так, це забираємо. Витираємо довжку. Тут м'яса не було, то міняти її не потрібно. Так, і ці баклажанчики, вони вже пускають, я бачу, міняються і пускають трішки сік. Вони ж не мають там стікати таким соком. І баклажани вони вбирають навпаки. Вони не хочуть віддавати сік, а навпаки вони забирають багато олії. Якби так. Так. Моєму хвилюванні немає меж. Думаю, чесничок поріжу поки що. Як до нього добратися? Відкрити чесничок треба.
Ой, аромат свіженький, молодий. А я дам 2 зубчика. Хоча можна було б 1 зубчик давати, ну я чесник люблю. І в салатах я даю 2 зубчика. Ви можете натерти на терці, щоб трошки він такий був, знаєте, якби більш такий маслянистий. Або чеснокодавкою видавити. Ну, таких 2 хороших зубчика, жирненьких теж. Так. Знімаємо шкірочку, в основному, щоб добратися до самої смачної дольки. Ось така, і вже такий і не дуже він великий, і не так буде дуже і багато, якби. Можна взагалі-то дрібосенько порізати, ну так не поріжете, хоча можна в принципі. Чому ні? Я натру, відкладу, тому що я зараз ще поріжу серветка. Я думаю, чесник теж, якби практично в останній момент треба. Так. Відкриваємо вимивальником. І можна, щоб не вилити. Ось який він красивий, сир фета, ціленький. Подивимося, що в нас сьогодні вийде. Теж нарізаємо кубиками, стараємося, щоб кубики були такі одинакові. Сир він любить розвалюватися, і навіть в рецепті вказано в рецептах, що можна просто подробити руками. Бо він все одно не буде триматися настільки. Так, я його спробую. Смачний. Маслянистий. Трішки солений. Не критично, тому що, до речі, до цього салату можна сир фету замінити бринзою. Бринза більш солена. Але так як я баклажани посолила і фету я люблю, не втрималася, буде чесничок, тобто закидуєте кубики. Ну, вони трішки ще розпадуться, в салаті це так не буде. Так. Помідорки і сир фета. І швиденько баклажани, буквально дуже швидко, вони зараз пожаряться. Два зубчика буде просто ідеально. Бо якщо ви дасте 1 зубчик на таку кількість, якби кубиків баклажану, помідорів, то навіть цей чесник, ви його не відчуєте в салаті. Ну і не має так в салаті бути сильно відчути з чесником, але буде реально замало 1 зубчик. Так, і тим більше ви не дотрете до кінця. Якщо все ж таки треба було брати, він такий пекучий, я вже чую, просто тру і чую, що мені аж носи почало крутити. Так. Швиденько. Натираємо. Коли чеснокодавкою видавлюєш, то такі залишаються якби волокна від чесника. Мені от більше подобається отак натерти. Більш такий він, якби як соус виходить чесничний. Так, я його зовсім
буквально мало. З цієї і ось з цієї сторони. Забираємо от стільки чесничка. Ну і що? І залишається нам пожарити баклажани. Зараз я їх на паперовий рушник відкину, щоб втягнуло сочок. Щоб вони були сухенькі. Тобто обваляємо крохмалі кукурудзяному і пожаримо на соняшниковій олії. Можна і на оливковій, але олії треба трішки більше. Дякувати Богу, тривога закінчилася. Все добре. І можна спокійно, ненапружено продовжувати. Сік від баклажанів на дні тарілки. Вони такі трішки вже м'якші стали, можна було б і довше потримати. Но у відео так не зробиш. Ви собі вдома можете просто і потримати довше з сіллю, маю на увазі. Довше так. Як я роблю? Беру рушник паперовий. Так. І висипаю на паперовий рушник. Нічого так добре не втягне сік, як паперовий рушник. Я таки і рибу, коли помию, наприклад, я її запікаю там, чи жарю, то я її так, наприклад, в рушнику обмотую паперовим і втягує вологу воду, і сухенька тоді добре жариться і хрустка скоринка. Так, сочку небагато, але все ж таки пустило. Я сподіваюся, що гіркоту забрало, хоча я, як правило, трішки довше завжди тримаю. Що я роблю далі? Я беру ще рушник, отак розмотую, одинаково, бачите, і роблю ось так. Щоб було сухенько. І так пару разів роблю. Забираєте. Щоб баклажанчики були сухі, щоб вони не були вологими, такими мокрими. Тому що ви будете їх макати в крохмаль. Так. Забираю знизу цей рушничок. Це все робиться швидко вдома. Не стривожено, без камер. Так. Так, і ще раз візьму, щоб точно. Я так роблю на декілька разів, і вони сухенькі. Ось так. Тому що ви таку кількість баклажанчика, кубиків, ви так не промокнули швидко. Все, вони сухенькі. І зараз будемо їх жарити, обмокувати в крохмалі і жарити. Для цього візьмемо ось цю тарілку. Я бачу просто, що вона мені ідеально підходить за розміром. Так. Що ми робимо далі? Відкриваємо цей крохмаль і висипаємо на тарілку. Кукурудзяний крохмаль для випічки соусів, десертів та супів. Трішки я ще там залишу, якраз для супчику. Чуть-чуть. Ну, подивлюся, скільки. Його так, в принципі, багато і не потрібно. Ну, вони повинні так добре обвалятися. Крохмалі.
щоб вийшла хрустка скоринка. Якщо ви знаєте, як краще зробити, напишіть в коментарі. Діліться досвідом, тому що кожна господиня і кожен готує по-різному, нема одинакових. Як то кажуть, дві господині ще ніколи не зійшлися на кухні, чи невістка з свекрухою там, чи подружки. Постійно кухня – це якби для сперечань, як готувати. Тому кожен точно знає, що він може краще. Це по-любому скажуть, що все не так, а треба було зробити по-іншому. Але дійсно багато корисних може бути якихось рекомендацій від глядачів. Тому було б краще ще, ну це так буде не естетично на відео, але краще було б взяти глибшу миску, засипати крохмалем і отак стрясти, щоб гарно. Так, я думаю, що достатньо крохмалю. Ну, він також не буде на те, що я сиплю, його не буде багато на тих шматочках. Отак ми зараз перемішаємо, щоб обвалялися шматочки в крохмалі. Мені вже треба було розігрівати сковорідку. Так. Отак от, бачите, вже такою покривається як мукою, як пудрою оці шматочки. Не пробувала, можливо, можна було б ще дати курячої філеєчки чи як ви вважаєте. Колись треба спробувати. Но він вже буде тоді надто ситний і вже не буде таким літнім легким, якби. Ну, валялося. Подивимося, як це все вийде. Ще трішки зверху посиплю. Це не буде так, як ви думаєте, багато крохмалю. Що хтось подумає, стільки крохмалю вона всадила, тому що ці кубики з баклажанів вони так не хочуть добре обвалюватися. Я їх якби рушником паперовим висушила. Ну, плюс-мінус, ось такі вони вже біленькі, припорошені, засніжені. Так. Так. Я беру олію соняшнику, розігріваю. Сковорідку, щоб вона була гаряча, щоб одразу коли вони пожаряться, я їх сюди засиплю. Було б дуже добре знизу так само покласти рушничок або серветку, щоб той жир він стік і якби втягнув отой рушник або серветка. Я так зараз роблю паперову. Да, отак от зроблю на вниз, щоб не було дуже жирно, щоб вони не тупилися там, оці шматочки. Олії не повинно бути мало, тому що вони повинні обжаритися добре. Щоб аж квачала олія, щоб вони були хрумкими. Також можна і бажано взяти сковорідку більшу, якщо у вас є щось на таку порцію, можна було б дійсно мені взяти було сковорідку, не взяла меншу. Так. Так, починаєш квачати добре. Не знаю, чи чути. Вже шкварчить. Акуратно, щоб розбризкувати масло соняшникове, олію. Тобто
Звичайно, що ви зробите це краще, я навіть не сумніваюся. І смачніше, тому що ви такі хороші господинки. Краще в дійсності, якби була б більше сковорідка, а ця трішки слаба. Так, я акуратно їх отак от все випивають баклажани з олією. Вони ще тріснуть. Сік по-любому, весь сік не вийшов. Зараз я трішки накрию кришкою. Вони вже мають таку скоринку. Симпатичну таку прижарену. Це все дає крохмаль. Я знаю, що є такі кулінарні поварі, так? Чи як назвати? Ну, поварі, так. Що вони ще додають якби приправу до крохмалю. Але я це ніколи не пробувала. Значить, одразу отак от було. Я накрию трішки кришкою. І трішечки зменшу вогонь. І чекаю. Ще петрушечку потрібно порізати. Свіженька. Просто супер. Все свіже сьогодні. Петрушки я люблю більше, але для когось це може взагалі бути мало. Я вважаю, що я її багато ріжу. Ще чуть-чуть. Ну, буквально ще одну. Ось цю. Тому що вона корисна. Вона корисна. Можна базилік. Буде зовсім трішки навіть кращий смак. Чим найдрібніше, якщо ви поріжете саме в цьому салаті, то буде саме краще. Хоча багато хто салати просто рве пальцями. І теж, якби, ну, ми всі по-різному любимо. Якщо відео буде затягнуте, я, можливо, трішки повирізаю кадри або пришвидшу їх. Так, що там? Ой, такий приємний аромат, хоча в баклажанах немає приправи, якби, але аромат такий. І вони вже м'якенькі, такі відносно є скоринки, маю на увазі, але я вже бачу, що воно прижарюється. Тільки треба дивитися, щоб воно рівномірно. Бо якщо ви візьмете сковорідку більшу, то бачите, що швидше цей процес у вас вийде. Я додавала вогню, щоб швидше було. Нагадує мені вже сухарики. Такі, знаєте, пропечені. Я зараз один спробую, скільки мені ще їх жарити. Ну, ще чуть-чуть. Але гіркота пішла.
Буквально ще чуть-чуть. Трішки добавлю ще олії. Все ж таки. І в салатах цей не викладувати оці баклажани. Не треба чекати, щоб вони там охололи дуже. А саме, щоб була хрустка скоринка і був салат ситний, то їх дають якби прям от гарячими. Така хороша вже скоринка виходить. Ось така скориночка, як медова. Ну, смачно. Спробуйте і вам сподобається. Хто не любить шкірки, хоча вона м'якенька, от зараз. Але хто не любить шкірки, то можете знімати, але вони так можуть і кубики не триматися, якби важко, щоб вони тримали форму. Я їх просто хочу так добре зажарити. Напишіть в коментарях, які салатики ви готуєте літом, які самі улюблені, ситні, корисні і недорогі, тому що зараз ми всі рахуємо фінанси, хочеться щось такого екзотичного чуть-чуть. Якби я маю на увазі не тільки українську кухню, а і грецьку, і італійську, так і французьку, і там хтось любить китайську кухню. Тому пишіть в рецептах. Тому пишіть коментарі з рецептами своїх улюблених салатиків. Так, ще буквально чуть-чуть. Я це вже говорила, що чуть-чуть, але ви дивитеся. Мені подобається, як скориночка є. Крохмаль, бачите, він робить такий апетитний вигляд. Правда, декотрі кубики не хочуть розпадатися, або я погано їх розрізала швидше всього. І що, наступив той момент, як то кажуть, блін став комом, коли я закінчила це все знімати, було продовження, так? Я підійшла до камери, щоб подивитися, що ж там відзнялося, а камера виключена, вона виключилася на моменті, коли я піджарювала баклажани в такій фритюрі, крохмальній, і все. І я це довго ще розказувала, показувала, заправляла соусом, заправляла олійкою, давала перець, давала сіль, показувала близько салатик, який вийшов, розказувала про це просто неймовірно. Такий аромат і такий пікантний смак. Вже його виклала на тарілку, ну і кажу, підійшла до камери, і відео до кінця не записалося, тому я вже роблю дозапис тим, що залишилося, тобто останнім моментом. Думаю, ви мене пробачите, наступних раз я буду слідкувати, щоб камера бігати туди-сюди, щоб камера не виключилася, так буває. Ну, що хочу сказати, аромат просто неймовірний. Ось такий салатик вийшов середньоземноморський, грецько-грузинський. Він смачний, ситний. Саме, що я хотіла ще сказати, я це говорила, не записалося, що ось цей бальзамічний крем інжирний, він не такий, що оцет бальзамічний, то він стікає, як ви нанес посудини, так? А тут він навпаки, він такий густенький, я його наливала і показувала, але не записалося у відео, він густий, досить такий кремовий, і він навіть залишився ось на сирі, видно, що на сирі, я підійду ще раз покажу. Ось так.
Просто смакота. І баклажанчики, вони чуть-чуть хрумкі, ну не такі, як би хотілося. Просто тут все зійшлося. Попробуйте, я вам правду кажу. Вам сподобається ситний салатик. Якщо ви таки не готовите, можна ще посипати тут кунжутом, горішками. Також не було, коли я купляла. Раніше я брала помідори черрі і розрізала на дольки пополам. Якби менше, вони естетично краще дивляться. Друзі, дякую всім. Негарно з повним ротом говорити. Друзі, дякую всім, хто був зі мною у відео. Напишіть рецепти своїх улюблених салатиків літніх. Напишіть, чи ви будете готувати такий салат, як я вам розказала, можливо, ви вже його готуєте, що ви знаєте про грецьку, грузинську кухню і так далі. Не скупіться на коментарі, пишіть. Коментарі не буду видаляти, навіть якщо вони якісь будуть негативні, тому що, якби кожен має свою думку. Мені цікаво, що ви будете думати, що ви думаєте про мої кулінарні досягнення, таланти. Я талановита в цьому. Всім па-па!